Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 25-й день війни українського народу проти російських окупантів. Одна з найбільш трагічних подій – загибель десятків людей у будинку для осіб похилого віку на Луганщині. Одне з нових трагічних явищ цієї війни. Один з нових воєнних злочинів російських окупантів. І очевидно, що таких злочинів буде ще чимало, тому що зараз російські Збройні сили навіть не обирають особливо об'єктів для свого бомбардування. Високоточних ракет все менше, і Росія починає застосовувати стару радянську зброю. Куди вже потрапить, туди вже потрапить. Головне – застрашення населення і, звичайно, знищення української інфраструктури. Загибель заводу «Азовсталь» у Маріуполі стала ще одним символом цих дій російських Збройних сил. У Москві навіть не приховують. Є чітке бажання зруйнувати всі українські підприємства. Після російської агресії, навіть якщо не залишиться шансів окупувати велику частину української території, залишити Україну без економіки як такої, без металургії, без військової промисловості, без усього, що дає якийсь прибуток. Перетворення України на пустелю, в разі, якщо не вдасться приєднати територію нашої країни до імперії Володимира Путіна, це ще одна частина тактики російських окупантів. Вдасться окупувати Україну як пустелю, що ж, на території цієї пустелі будуть жити російські громадяни після того, як українське населення буде вичавлено своїх рідних домівок. Ну, звичайно, не так багато російських громадян, тому що тут не буде чого робити, тому що країна буде буквально спустошена. Ну, а якщо не вдасться окупувати Україну, що ж, хай українці відбудовують зруйноване Путін. Наскільки можна сподіватися на те, що війну вдасться незабаром закінчити шляхом мирних перемовин? Американські дипломати все більш висловлюють скептицизм щодо реальних намірів президента Російської Федерації Володимира Путіна закінчити цю війну за столом перемовин. Незважаючи на те, що російсько-українські консультації продовжуються. Однак для Сполучених Штатів ці консультації виглядають односторонніми. Міністр закордонних справ Туреччини пан Чавушоглу оприлюднив певні пункти, які продовжує вимагати від України Російська Федерація для закінчення агресії. Ці пункти можна було побачити на шпальтах турецької газети Hürriyet. Отже, це нейтральний статус України і відмова держави від вступу до Північно-Атлантичного Союзу. Демілітаризація України за тими вимогами, які буде висувати Російська Федерація. Тобто мова йде про те, що кількість українських збройних сил і озброєнь буде вирішуватися Кремлем. Відмова від закону про українську мову. Тобто, фактично, ось те саме перетворення України на Білорусь, про яке вже говорив білоруський правитель Олександр Лукашенко. Тобто, українців бажають позбавити не тільки європейської і євроатлантичної перспективи, не тільки своєї армії, але й своєї мови. Ну і, звичайно, це визнання російського статусу окупованого Криму і визнання так званої незалежності окупованих Російською Федерацією Донецької і Луганської областей. Звичайно, у їхніх територіальних кордонах. Росія не збирається йти з тих територій Донеччини і Луганщини, які вона вже окупувала або збирається окуповувати незабаром. Чи можна вважати, що будь-який український керівник погодиться із такими ультимативними умовами, які фактично позбавляють Україну суверенітету? В мене, чесно кажучи, немає уявлення, хто може підписати таку кабальну угоду з Російською Федерацією. Однак у Володимира Путіна свій розрахунок. Він впевнений, що продовження війни і створення гуманітарних катастроф в українських містах примусить адміністрацію Володимира Зеленського йти на такі принизливі умови. Навіщо вони Путіну?
Зовсім не тому, що він вважає, що український парламент може проголосувати за рішення, які очевидно суперечать відразу багатьом статтям української Конституції, а український народ погодиться із фактичною капітуляцією перед російським режимом. Але Путіну потрібна не капітуляція. Путіну потрібна громадянська війна в Україні. І саме цю громадянську війну він і бажає спровокувати своїми вимогами. Бо це полегшить ймовірність окупації ще більшої частини української території, а можливо і знищення української державності як такої. Повторюю, Володимир Путін на сьогоднішній день не відмовився від жодного з своїх планів. Він переповнений рішучістю знищити Україну. Однак виникає досить важливе питання. Рішучість. А чи є у російського президента можливості втілити у життя свої людиноненависницькі плани? Ми дізнаємося про це, ймовірно, за кілька тижнів, а можливо за кілька місяців. Тому що війна Росії проти України буде продовжуватися стільки, скільки у Володимира Путіна вистачить на це сил і ресурсів. І, звичайно, підтримки. Абсолютно очевидно, що ця війна призводить до справжньої економічної деградації Російської Федерації. Ця деградація невигідна не тільки звичайним росіянам, які ще не усвідомили, що на десятиріччя провалилися у прірву. І що санкції, запроваджені світом проти Російської Федерації, не скасують, навіть якщо Путін домовиться із Зеленським, підпише якийсь мирний договір, виведе війська з України, і навіть якщо він залишить Крим і Донбас, санкції будуть продовжуватися. Це треба чітко усвідомлювати. Але кому це подобається? І от зараз Головне розвідувальне управління Збройних сил України говорить про те, що незадоволення політикою Володимира Путіна визріває у широких колах російських еліт, які вже починають задумуватися над тим, як позбутися свого керманича. У Головному розвідувальному управлінні говорять навіть про те, що думки про необхідність позбутися Путіна визрівають у самій Федеральній службі безпеки Російської Федерації, яка здійснює фактичне керування Російською Федерацією з 2000 року, з часу, коли Володимира Путіна обрали президентом Росії. І що керівник Федеральної служби безпеки Російської Федерації Бортніков побоюється своєї відповідальності за крах Бліцкрігу, який був запланований Володимиром Путіним, коли його війська перейшли російсько-український і білорусько-український кордон. І щоб не відповідати перед Путіним, Бортніков може навіть замислитися про усунення російського президента, щоб стати наступним очільником російської держави. Поки що це, звичайнісінька конспірологія. Ми прекрасно розуміємо, що про перевороти не інформують розвідки інших держав. Однак те, що в Москві не можуть не замислюватися про те, що без зміни влади не буде стабільної ситуації в країні, це факт. І цей факт також може вплинути на наступні тижні і місяці російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Patreon, який допоможе нам розвивати ці проекти. Миру вам!